Доброго дня, я Саваїло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Зараз дуже актуальна тема генераторів, тому спробую їх класифікувати. Я не знайшов в інтернеті такої класифікації, яка би мені сподобалась. А в зв'язку з тим, що я маю справу з інструментом, я працював на інструменті, у мене були в прокаті генератори, у мене зараз в прокаті, зараз більше по плиткорізам займаюся. Зараз пішла тема генераторів, тому що хлопцям на фронт треба було генератори, я почав їх постачати і, звісно, почав розбиратися в цій темі. Тому дуже коротко вам зараз розповім, як я їх класифікую. Це не швидко, бо швидко нічого не виходить в цьому житті. Хочу обратитися к росіянам. Якщо ви смотрите мой канал, пошли вон з моєго каналу, пошли вон з моєї країни. Вам не місце в цивілізованому світі. Перше, на що я хочу звернути увагу на рахунок генераторів, це постачальники. Постачальники бувають, по моєму досвіду, трьох видів. Перше, це класичні офіційні постачальники, які мають сервісні центри, які вже 5-10 років займаються генераторами, яких є досвід, яких є запчастини, які офіційно постачають ці генератори і забезпечують повноцінну гарантію. Слідуючий тип – це сірі, які нещодавно почали займатися, які у них немає ні сервісу, у них немає ні досвіду. Вони десь замовили ці або в Європі, або в Китаї ці генератори. Вони декларують гарантію, але не завжди забезпечують. І, звісно, є звичайні, не то що контрабанди, це люди, які везуть з-за кордону генератори. Звісно, вони також будуть нові, але по гарантію є великі сумніви. Там ніхто не дає гарантію. Тому, коли ви вибираєте генератор, зверніть на це увагу. Слідуючий момент, на який треба звернути увагу, генератори бувають двохтактні, бувають чотирьохтактні. Звісно, чотирьохтактні бувають там одноциліндрові, двоциліндрові, чотирьохциліндрові, в залежності від потужності. Але між двохтактними і чотирьохтактними величезна різниця. Двохтактна техніка – це ви в бак заливаєте вже бензин з мастилом, разом з мастилом. І ця техніка також має місце на існування, вона також працює. Але я мав справу і маю справу з двохтактною технікою, я би вже вибирав відомих виробників, яких у них буде двохтактних працювати довго і щасливо. Я би не рекомендував якогось дикого китайця купляти двохтактного. Все ж таки, якщо ви хочете китайця, купляйте звичайний класичний генератор чотирьохтактний. Слідуюче, яке паливо використовують генератори? Принципово, це бензин і дизель. У кожного є свої переваги і недоліки. Бензинові двигуни, вони простіші в експлуатації, там можна просто замінити сам двигун. Але у бензинові тихіше, але у бензинового, звісно, ресурс менше і витрата палива більша. У дизелі, звісно, ресурс максимальний, дизельний край тяжко завести з ручної, тому там вони обладнані стартерами, тому вони дорожчі. Саме виробництво дизеля, дизельних двигунів, воно дорожче, і тому вони самі по собі дорожчі. Але у них, звісно, ресурс більший, значно більший, і витрата палива в них там приблизно на в півтора рази менше, ніж у бензинових двигунів. Зазвичай всі великої потужності, там, починаючи від 10 кВт і вище, вони вже дизельні, бо вони найбільш економні і розраховані на довгу роботу. І ще один нюанс. У дизельного двигуна зазвичай, у цих всіх маленьких двигунів, у них повітряне охолодження. І тому дизельний двигун, він має невеликі оберти по порівнянню з високооберттовими інвертерними і маленькими двигунами, і у нього охолодження К,
краще. Тому дизельний двигун може працювати цілодобово. Коли ви купляєте ось такі двигуни, не використовуйте їх цілодобово. Вони розраховані, от скільки тут бак 3,6 літра, он він там 4 години попрацював, дайте йому охолонути. Якої був би торгової марки, як би він називався, хоч Дженерджі, хоч китаєць, не перегрівайте, давайте охолонуту і двигуну, і альтернатору. Так, тепер я розповім по якості струму, які вони видають. Звісно, найкращий рахується, це інвертерний генератор, який видає струм синусоїдою. Похибка по синусоїді у нього приблизно біля 2% він може відхилятися. Тому він ідеально підходить для всякої техніки, там чутливої котли і все інше. Але навіть для такої техніки його треба буде заземлити, а якщо і не допоможе, то і занулити. Але він максимально підходить. Звісно, є ще інакші двигуни. Наприклад, система стабілізації АВР. У неї відхилення синусоїди 20%, тому він може підійти до ваших котлів і чутливої техніки. Звісно, є ще двигуни з покращеною системою стабілізації СВР. У неї відхилення всього-навсього 5%. А є генератори взагалі без систем стабілізації. Також врахуйте на це увагу. Крім того, є великі двигуни, в котрих встроєна автоматика запуску і зупинки для того, щоб суміжності з струмом, який зовнішнім струмом, також зверніть на це увагу. Крім того, різні двигуни, чим більше потужність, тим його складніше завести з ручки, тому, звісно, ставлять електростартери. Також на це треба звернути увагу. Рахується, що в альтернаторах, які стоять, найкращий матеріал, найкраща обмотка з міді. Але дуже складно розібрати, навіть якщо колір міді, яка ж там сама обмотка. У міді найкраща проводимість. Якщо використовуються сплави якісь або алюміній, у них проводимість як мінімум в 1,5 рази менше. Тому треба задавати питання постачальнику, а якщо ви не знаєте, саме головне не перегружати даний інструмент. Мають місце і сплави, мають місце і алюміній, і вони служать, але вони бояться експлуатації на максимальних навантаженнях. Експлуатуйте таку техніку там 80-90% від номіналу. Тут вказано максимальний 2800 – це пікові навантаження. 2500 номінальна, експлуатуйте 2000-2300. Такий генератор, який ви не знаєте, яка там обмотка. Звісно, вони ще розрізняються по струму. Є на 230 вольт, є на 380 вольт, є комбіновані, які видають і 200-300, і 380. Так от, там, де написано трьохфазний, видає, наприклад, 7,5 кВт, трьохфазний, то на одну фазу він уже буде видавати біля 4,5-5 кВт. Можливо, навіть і менше, в залежності від його виконання. Крім того, деякі генератори мають додаткові обмотки на 12 вольт. Зазвичай ті, що мають стартера, вони всі мають додаткові обмотки і видають 12 вольт для зарядки акумуляторів, прямої зарядки акумулятора. Це також треба на це звернути увагу. Треба звернути увагу, що деякі генератори мають датчики захисту від рівня мастила. Якщо рівень мастила опускається нижче норми, вони спрацьовують. Деяких немає, як не дивно. Деякі мають захисти від перевантаження, захист від теплоперегрівання. Також на це треба звертати увагу, але це не обов'язково. Як на мене, треба обов'язково, щоб був датчик рівня мастила, тому що це приведе до повністю виходу з ладу інструменту, і ви його дуже складно віддавати в ремонт, чекати і ремонтувати таку техніку. Так що звертайтесь до мене, чим можу, я допоможу. Я не швидка допомога, щоб
ось у мене, скажімо так, їх було в наявності дуже багато. Я не можу, на жаль, зараз дуже багато дзвінків, я не всім відповідаю, тому запрошую, не встигаю відповісти. Тому я обов'язково перезвоню, якщо ви не додзвонилися. Але пишіть мені в Viber або в Telegram, я обов'язково вам додам в групу і відповім на всі питання, звісно, якщо я знаю на ці відповіді на ці питання. Хочу сказати, що ми виженемо цю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!